Родина Батурі – це одна із невеликої кількості сімей, які працюють з дітьми з особливими потребами. На сьогоднішній день у них всі дітки з інвалідністю перебувають, в тому числі дітки із синдромом Дауна. Наразі в Харківській області у нас майже 1500 дітей, які перебувають в сімейних формах виховання. У 2007 ми взяли першу дівчинку Віту, потім у 2007 ми взяли Валю і Марину. І в нас була прийомна родина. У 2009 році ми створилися як дитячий будинок сімейного типу. На даний момент в родині в нас виховується 11 діток. З них двоє біологічних, 9 прийомних. Ну, я вам скажу чесно, вони всі мої одинакові. Я люблю дуже допомагати папі і допомагати іншим. Одного дня я просто сиділа і думала, чим же я можу допомогти нашим захисникам. Така ідея – виготовляти віночки, там різні заколочки, і їх продавати. Ми їх робили разом. Я квіти робила, вона їх на обріч нав'язувала так. З дівчатами ми проводимо час прекрасно. Я їм допомагаю робити поробки. І моральна підтримка в них є. От, наприклад, коли там замориться чи щось болить, то вони завжди пожаліють, поспівчувають, пригорнуться. Ну, такі вони, люблячі дітки в нас. Ми добре вживаємося, ми всі дружні, ми дружимо. Ми під музику розучуємо танці. Ми всі разом, мамі з папою, розучуємо танці.